Попри воєнний стан та нові виклики часу, благоустрій, що відбувається на теренах Візирської громади, дозволяє робити населені пункти ОТГ ще більш зручними та комфортними для мешканців. Наразі у полі зору тротуари та асфальтове покриття внутрішніх доріг сіл громади. Ділиться планами візирський сільський голова Валерій Стоїлакі. Благоустрій населених пунктів громади в цьому році, в 23-му році, я думаю, будемо проводити всіх населених пунктах. Таких основних, як Першодравнева, Візірка, Любополь, Дмитрівка, Кордон. У Пальшанки у нас був такий текущий ремонт. Першодравнева ми будемо вулиці робити Дунаєва, вже зробили, Міра зробили. Будемо робити Польову вулицю. Калинівки ми будемо робити вулицю 1 травня, вулицю будемо асфальтувати. Ми там ще зробимо водопровод, захай водопровод лежить, а потім будемо вже робити асфальтні роботи. У Любополі у нас буде вулиця, по-моєму, Перемоги. Да, дуже такий великий кусок дороги буде робитися. І в Дмитрівці вулиця Шкільна. Наразі тривають роботи з будівництва однієї з тротуарних доріжок у Візирці, коментує перший заступник Візирського сільського голови Олександр Токменінов. Проходять роботи з будівництва тротуарної доріжки по вулиці полковника Гуляєва. Це колишня вулиця 51-ї Пиріковської дивізії. Вона дуже буде необхідна, тому що там проводились роботи з будівництва каналізаційної мережі і є руйнуванням і асфальтового покриття, і тротуарних доріжок також. Тому ми це зараз приводимо все до ладу. В подальшому також там буде проводитись роботи з капітального ремонту асфальтового покриття. Влітку асфальтове покриття буде зроблено відповідно до нумерації будинків з 66 по 106 номери. А вже наступного року асфальтування дороги та будівництво тротуарної доріжки відбудеться на початку вулиці Гуляєва з 1 по 66 будинок. Тим часом у Першотравневому тривають роботи зі створення затишного куточка відпочинку на вулиці Лесі Українки. Про виконання робіт розповідає укладальник тротуарної плитки Олександр Грабован. Ми робимо правильний приклад. Для початку буде подушка, воно потім трамбується, щоб воно не просідало, щоб плитка нікуди не ділася, ні перекрилесилася. Майбутніми змінами задоволена жителька Першотравневого Антоніна Лупушинська. Доріжка потрібна, бо так в лікарню йти, допустимо, йдемо тут, там, через сквер, тут поки дійдеш болото, і сюди. Так що доріжка тут потрібна. Зроблю тут і світло, буде і світло, будуть лавочки, буде доріжка, все буде добре. І дякую їм за турботу у нас. Реалізація більш амбітних проєктів чекає Візирську громаду попереду, після настання перемоги. Зараз головне – підтримувати мешканців населених пунктів ОТГ такими реальними справами, вважає староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко. З вулиці Лесі Українки до вулиці Захисників України буде лежати плитка тротуарна і буде з'єднана одна вулиця з другою, щоб було зручніше людям ходити, в будь-яку погоду можна було пройти по прекрасні нові плитки. Там будуть поставлені лавочки, де можна буде сісти, відпочити, тому що рядом недалеко лікарня, і люди, проходячи рядом біля тому, можуть зупинитися, відпочити і пройти далі, тому що багато людей похилого віку, і відповідно ми намагаємося зробити так, щоб їм було зручно жити в нашому селі.